Проходить життя Стуса на волі, за ґратами. І квінтесенція цього дуже проста. Він показує, як людина тримається своїх принципів, яка вона незламна. І він так і пішов з життя за ґратами, залишивши після себе ось цей вектор життя. Кожна людина повинна дотримуватися прекрасних своїх принципів. Тому я думаю, що розмова ось цього чоловіка з нашим сучасником на сьогоднішній день дуже важлива. І я хочу вам сказати, що в нас ще є один проєкт, це «Молода еліта міста», де приходять 11-класники і дивляться протягом всього освітянського року, а це 8 місяців, всі самі кращі наші роботи. І ця робота піднімає в кінці весь зал. Ви розумієте, вони встають, плещуть, кричать «Браво!». Їм потрібна ця свобода, їм потрібна красива, заможна, гарна Україна. Про що мріяв Стус?